цій 14-поверхівці 10 років. За цей час пожеж не було. Консьєрж Жанна Немиченко переконує, у випадку надзвичайної ситуації мешканці не постануть один на один з вогнем. На кожному поверсі є система оповіщення, пісок та кнопка екстреного виклику служб. У нас є така от служба, от на цій етажі ми зажимаємо кнопочки, якщо у нас є, і там ми нажимаємо кнопочку, якщо пожар. Всі будуть об цьому знати. Цей будинок швидше виключення з правил. Так вважає начальник головного управління Держтехногенбезпеки регіону. У будинках немає ані вогнегасників, ані балонів з водою, ані систем оповіщення. Через це лише в минулому році вогні загинули 380 осіб. Технічне обслуговування системи автоматичної протипожежної защити на сьогодні не осуществляється в 209 зданиях. Це 83% від общого кількості. Кроме того, 174 существующие системы находятся в нерабочем состоянии, это 70%. А в 239 зданиях повышенной этажности, это 94%, системы автоматики не выведены на пульти диспетчерських служб і централізованого пожежного наблюдення. Технічне оснащення донецьких рятувальників найкраще в Україні. Проте, за словами голови облради, поки пожежні дістануться місця займання, стихія завдає непоправних збитків. Лише за 2012 рік непідготовленість до пожеж обійшлася області у 90 мільйонів. Тому в 2013-14 роках нову техніку не братимуть. До ладу приведуть житлові та комунальні будівлі. Сегодня была принята программа, по которой предусматривается дальнейшая модернизация системы пожарной охраны. Всього витратять 52 мільйона гривень. На ці гроші в житлових будинках встановлять системи оповіщення, димові та вентиляційні витяжки та вогнегасники.